Детальніше про наші осінньо-зимові перспективи в енергетиці ми поговоримо з Олександром Гавою, директором акціонерного товариства «Оператор ринку». Пане Олександре, я вас вітаю. Добрий день. Зараз ми побачили от сюжет про відновлення лінії електропередач на Харківщині. Якщо говорити загалом про Україну, яку частину зі зруйнованих росіянами енергооб'єктів вже вдалося відновити? І скільки ще планується відновити до настання холодів? Ми пройшли найскладніший опалювальний сезон, починаючи з 10 жовтня минулого року, коли об'єкти енергетичної інфраструктури стали основною ціллю ворожих атак, і протягом наступних 6 місяців енергетична система пережила 33 масованих атаки. У більшості енергетичних об'єктів влучали по декілька разів. Проте, не дивлячись на ці виклики, зараз проводиться наймасштабніша ремонтна кампанія енергосистеми за часів незалежності. Ми розуміємо, що наступна зима може бути ще більш важкою, адже в українських реаліях енергосистема знову стане ціллю номер один для ворога. Тож українські енергетики вже готуються до чергового можливого випробування. На це, власне, і спрямовуються кошти, які зараз отримують енергетичні компанії. Багато допомагають міжнародні партнери. Наразі ремонтна компанія проходить за чітким графіком під пільним моніторингом Міністерства енергетики. Атомні станції дещо випереджають графік ремонтів і виводять блоки в роботу швидше. Це допомагає уникнути дефіциту в енергосистемі. Вся енергетична інфраструктура активно готується до зими. Це надає надію, що українці будуть з теплом і світлом в наступний опалювальний сезон. Тож відновлення проходить повномасштабно по території всієї України, і це є основний акцент, який наразі є в енергетичній галузі. На це докладається велика кількість зусиль. Хоча варто зауважити, що ворог жорстокий та підступний, тому не можна виключати нових обстрілів, які росіяни здійснюють восени та взимку, що і буде основною причиною для переживань всієї галузі. Невідомо, наскільки масовими будуть ці обстріли, але досвід минулого сезону, віра в ЗСУ та сили ППО, масштабна ремонтна кампанія енергетичної інфраструктури дає можливість вірити у стабільне проходження нового сезону. В межах підготовки до нового опалювального сезону в Україні, коли прогнозується поновлення російських ворожих атак, енергетики намагаються покращити логістику поставок, вже зараз формують запаси необхідного обладнання, яке може знадобитись для відновлення об'єктів після потенційних ворожих атак, та вже готуються до роботи в умовах ракетних обстрілів та інших речей, які наразі неможливо передбачити, та які безперечно впливатимуть на роботу енергетичної системи. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от під час відновлення, які можна назвати найбільші проблеми, з якими стикаються наші енергетики, і як їх вирішують? Безумовно, найбільшою проблемою є наявність необхідних товарів, що вирішується в тому числі за допомогою підтримки наших міжнародних партнерів. Варто відмітити, зокрема, фінансування з боку Європейського банку реконструкції та розвитку. Для підтримки енергетичної безпеки країни банк виділить 600 мільйонів євро у вигляді позик та грантів для міжнародних партнерів. Ефективним інструментом для підготовки і допомоги енергосектору став фонд енергопідтримки України за підтримки USAID. За кошти фонду здійснюється закупівля обладнання. Також додатково до цього ведуться роботи з підсилення фізичного захисту критичної інфраструктури, переговори з НТСОЯ, з європейськими мережами електричними, щодо збільшення можливого імпорту електроенергії з Європи в критичні періоди та реформи для лібералізації енергетичного ринку. Герман Глущенко, міністр енергетики, зазначив, що прийняття рішення про збільшення імпорту електроенергії в Україні до 2 ГВт дозволить удвічі скоротити наявний дефіцит. Всі ці заходи позитивно впливають на відновлення енергетичної мережі та, безумовно, допомагатимуть нам у наступному, доволі складному, найскладнішому, на наші прогнози, опалювального сезону в Україні. Ви згадали про допомогу наших міжнародних партнерів. А на вашу думку, чи допоможуть оці кошти від підвищення тарифів нещодавнього на електрику відновити нашу енергетику? Чи все ж таки лише розраховуємо на міжнародних партнерів? Безперечно, одна допомога міжнародних партнерів, на жаль, є недостатньою. І зміна тарифу на електроенергію допомогла Україні втримати енергосистему. Це є вимушений крок, адже дуже багато енергетичних об'єктів ще не зруйновані, як ми бачили, зокрема по Харківській області, і вони потребують відновлення. Навіть після підвищення розміру тарифу, який наразі є пільговим, реальна вартість електроенергії є в мінімум вдвічі більша. Держава дотує цей тариф і буде його дотувати через системи житлових субсидій. Проте варто зазначити,
зазначити, що підвищення тарифу і кошти, отримані додатково компаніями, спрямовуються на відновлення енергетичної мережі і, безумовно, допоможуть нам пройти наступний опалювальний сезон, який буде найскладнішим, по моїм особистим очікуванням, за весь період незалежності України. Тобто, я так розумію, ви поділяєте ті прогнози, що наступна зима саме в плані енергозабезпечення буде ще важчою, ніж минула, правильно? Варто розуміти, що енергетична галузь докладає всіх необхідних зусиль для того, аби пройти цей опалювальний сезон, як це відбувається завжди. Формується порядок проходження опалювального сезону, здійснюються перевірки енергетичних об'єктів, в тому числі зі сторони Міністерства енергетики, і це допомагає під час вступу до такого опалювального сезону. Проте кількість ворожих атак і в цілому їх прогноз є неможливим. Тому розраховувати варто на саму найгіршу ситуацію, до якої зараз здійснюється підготовка, зокрема, шляхом захисту об'єктів критичної інфраструктури, на що також покладаються значні зусилля Міністерства енергетики. Наступний опалювальний сезон буде досить складним. Розуміємо, що російські атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури будуть продовжуватись. Надійно захистити від них можуть тільки додаткові засоби ППО, які надають наші західні партнери. Плануємо вийти взимку підготовленими, накопичити необхідні запаси палива, продовжити ремонти. Енергоатом виведе з ремонту всі 9 наявних енергоблоків, забезпечивши значні об'єми генерації. Минулої зими кожен з енергоблоків, за винятком окупованої Запорізької АЕС, працював на максимальній від можливої на той момент потужності. Проведена ремонтна кампанія по всім станціям, в тому, зокрема атомним, дає нам впевненість говорити, що також буде забезпечена ефективна експлуатація енергетичного обладнання наступної зими. Прогнозована нестача електроенергії від виробітку блоків, пов'язана з тим, що Запорізька атомна електростанція окупована, буде компенсована включенням теплових станцій та імпорту з-за кордону. Пане Олександре, я вам дякую за відповіді на наші запитання. Це був Олександр Гава, директор акціонерного товариства «Оператор ринку».